Що зробив за рік голова обласної державної адміністрації Степан Барна? Про це та робочі плани на майбутнє керівник краю сьогодні звітував перед журналістами та громадою. Детальніше у сюжеті. За що ми боролися? Так це боролися за те, щоб громади отримали гроші. Отож, в фонді регіонального розвитку України з 5,5 мільярда 1 мільярд 170 мільйонів спрямовані на 159 територіальних громад в Україні. Значить, Тернопільська область отримує приблизно 130 мільйонів гривень прямої державної субвенції в територіальні громади Тернопільської області. Тобто 26 територіальних громад отримує цю суму. Отож, тепер для аналізу. Шумська територіальна громада отримує приблизно 14,5 мільйонів гривень. Голова облдержадміністрації каже, найважче було для нього те, що керувати областю він почав, коли завершувався період подання проєктів по фонду регіонального розвитку. Відповідно, всі проєкти, котрі були подані, це були проєкти, котрі можна було знайти, які були в наявності, які не були в багатьох випадках відкориговані. І по ходу треба було і вносити зміни до проєктно-кошторисної документації, дофінансовувати, бо різниця ціни, наприклад, проєкту 2014 року і 2015 року – це суттєва різниця, навіть виходячи з валютної різниці. Але тим не менше, ми поставлені завдання по фонду регіонального розвитку виконали. Раніше на Тернопільщині працював лише один спиртзавод. Рік зусиль дав змогу запустити ще 6. Робота такого, як Марилівський спиртзавод по потужностях, який працював в цьому році практично останні півроку безперебійно, що не давало можливість йому працювати в минулому році, він працює як 3 повноцінні спиртзаводи по потужностях в Україні для порівняння. А він працював практично півріччя останнє без зупинку. Та саме, що ми почали ефективно впроваджувати питання будівництва і технології виробництва біоетанолу. І сьогодні в області біоетанол таки виробляють. Сьогодні ми маємо Зарубинецький завод, який ефективно працює, видає щодоби 3 тисячі дал біоетанолу. Ми поставили питання перед Кабінетом міністрів, ми поставили питання перед Укрспиртом. Якщо не можете реалізовувати спирт як продукцію, давайте запускати спиртзаводи під виробництво біоетанолу. Наразі Тернопільщина відмінно освоює кошти з фонду капітальних вкладень. Багато хто скептично ставився до того, чи буде перинатальний центр матері і дитини до кінця року. Я готовий вас сьогодні завести, провести вам екскурсію, ви побачите, як там виконуються роботи. Достатньо активно і, так як ми домовлялися, до 31 числа об'єкт буде завершений. Запрацює перинатальний центр матері і дитини в кінці січня. Наступного року першочергово залучатимуть інвесторів, ремонтуватимуть дороги, покращуватимуть якість надання медичних послуг, а для цього закуплять медичне обладнання. Вже сьогодні ми готуємо пакет документів, які будуть претендувати на можливість реалізації в наступному році. Таких вже проєктів є понад 100 в Тернопільській області на загальну суму більше 300 мільйонів гривень. Хочу зазначити, що тепер ми будемо нарешті мати можливість унікальну, що ми будемо проєкти відбирати, а не будемо попадати в умови, коли реалізовуємо проєкти по факту наявності просто документації.